Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Понеділок, 23 січня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і до новин. В Україні відзначатиметься День добровольця, збільшено фінансування армії та ухвалено транспортні закони. Так завершила свою роботу 5-та сесія Верховної Ради України 8-го скликання. Головним на минулій сесії було прийняття державного бюджету. Його було розглянуто і проголосовано вчасно. Хочу наголосити, що прийняття бюджету відбувалося фактично по всіх нормах регламенту цього року. Він був вчасно поданий, він був вчасно обговорений, і ми по повній процедурі змогли пройти його обговорення. Очевидно, що прийняття бюджету було найголовнішим рішенням цієї сесії. На думку спікера, з політичної точки зору сесія також була вдалою. Головний ризик, якого ми змогли уникнути, це будь-яких спроб дестабілізації. Без сумніву, в той період величезні кошти вкладались російським агресором для того, щоб дестабілізувати роботу і в самому парламенті, і в Україні. І те, що ми не допустили ніякої стабілізації, щоб парламент продемонстрував якісну ефективну роботу, є, напевно, головною ознакою роботи цієї сесії. Цей пленарний тиждень був найкоротший, але доволі плідний. Ми прийняли цілий блок питань в транспорті, по транспорту, які дуже важливі, реформаторські, ми прийняли закон про електронний квиток, на мою думку, надзвичайно прогресивний закон, який допоможе в багатьох наших містах перейти від грошового розрахунку на електронний квиток. І що для мене є особливо важливим, цього тижня ми прийняли постанову про відзначення Дня українського добровольця 14 березня. Я цю постанову зареєстрував ще минулого року, як і вся група самооборони. І для нас було важливим, щоб в Україні був День українського добровольця, тих людей, які прямо з Майдану пішли на фронт, які стали ідеологічною основою української армії. В цілому протягом 5-ї сесії ухвалено 106 законів, з них 16 щодо ратифікації, 60 законопроєктів ухвалені в першому читанні. І дуже плідна була сесія. Я впевнений, що тематичні дні і тематичні блоки допомогли збільшити ефективність нашої роботи. І хочу відзначити, що цю традицію ми будемо і надалі продовжувати. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції понад 40 обстрілів та 4 поранених військовослужбовців. Російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем зі зброєю різних калібрів наші позиції на всіх напрямках. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. Минулої доби на Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали наші позиції в районі Талаківки, Лебединського, Мар'їнки, Гнутого, Павлополя, Чермелика, Широкиного та Водяного. По Мар'їнці, Новотроїцькому та Красногорівці вогонювали снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Валуське, Кримське, Новоолександрівку, Новозванівку та Станицю Луганську. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська застосовували 120-мм міномети, обстрілюючи Піски. Тут же вогонь вів і снайпер. По Новгородському, Луганському, Авдіївці та Зайцевому стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Загалом відбувся 41 обстріл, 4 наших військових поранено. Діти, які пережили окупацію та війну на Донбасі, вітають своїх захисників зі святом. До Дня Соборності України учні загальноосвітніх шкіл Краматорська об'єднались в живий ланцюг, що символізував єдність країни. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. Хочу привітати всіх зі святом. Хай у вас все буде добре. Я вітаю від щирого серця. Дякую вам. Слава Україні! Хіба соборність – просто слово? Для когось так, для когось ні. Для когось, може, й мова, для когось – звуки чарівні. Хто знає правди злу годину історії, сумні всі сторінки, як розділив народ єдиний, цар на різні береги. І циркуляр, і емський той указ, коли за мову гнали на штики. Коли той пан, хто владен над хохлом, а над хохлами мали владу всі. Тоді на тлі козацької свободи постали нації нові сини. Повстання, революції народні замайоріли синьо-жовті прапори. І не було нічого, лиш ідея, лиш руки, що кайдани рвуть. Тоді
пала імперій скеля, яку, здавалось, ніколи не візьмуть. Два береги Дніпра за руки взявши, співали пісню про журбу країни. Два береги Дніпра тоді братались і знали, що вони вже не загинуть. І мрія їхня крізь століття пройде. Замаріють знову прапори і візьмуться за руки патріоти України незалежної сини. Україною з Днем Соборності! Патріотичний флешмоб до Дня Соборності влаштували у Миколаєві. Понад 300 містян взялись за руки та утворили живий тризуб. Таким чином вони привітали Україну зі святом. О 14-й на головній площі Миколаєва соборні почали збиратися містяни. У руках вони тримали плакати з надписами «Єдина Україна». Одяг прикрасили державною символікою. До свята Соборності долучалися цілими родинами. Наших миколаївців – ті, хто захищає Україну на Востокі. Поэтому, а ми тут, як можемо, так і присоєдняємося до всієї остальної України. Звісно, радість. Я щаслива, тому що зібралися купа народу, купа людей. І я щаслива від того, що багато людей до цього дійства долучилося. Патріотичний флешмоб організував відомий миколаївський лікар та волонтер Дмитро Бачинський. Його прадід Глев Бачинський був віце-президентом ЗУНР та очолював делегацію того знаменного 1919 року. Тому на сьогоднішній акції вирішили об'єднати миколаївців. Майже 300 містян взялися за руки та утворили живий тризуб. Це є підтвердження про те, що ми дійсно єдині в цілі збереження миру і добробуту нашої країни. Дякую всім, хто прийшов, долучився до цієї акції. Мені дуже приємно, що була така велика кількість людей, що було дуже багато української символіки, була радість, були усмішки на устах. Тому, відверто кажучи, я задоволений повністю. Наостанок усі учасники патріотичного флешмобу виконали гімн України. Що ми, браття, коза свого роду? Слава! Героям слава! Наші свята ще попереду, бо виграні битви, але не здобута ще перемога у відвоюванні Донецької, Луганської областей і Криму. Я бажаю мудрості всім нам, політикам, я бажаю єдності українському народу, я бажаю сили і виснажливості у наших далеких перспективах. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Звання «Мати-героїня» указом президента України Петра Порошенка присвоєна 14 жителькам Миколаївської області. На урочистому врученні орденів побували і наші журналісти. У центральному районі почесне звання «Мати-героїня» присвоєно двом жінкам. Кожна виховала 5 дітей. Зараз всі вони вже дорослі і деякі подарували онуків. Нагороджені розповідають, що вони щасливі жінки та матері. Некоторі вчаться в юридичній академії, хочуть стати прокурором, син вчиться на капітана, тому я дуже щаслива мама. У мене діти дуже хороші, всі працюють, трудяться. Нет таких, щоб якісь відклонення в них були. До привітань приєднуються і підприємці міста. Символічні подарунки, косметичні засоби та теплі ковдри, щоб сімейні вечори були затишними. Фізичний, великий труд, душевний, виховати, не тільки родити, да, виховати, підняти на ноги, уділити час, обласкати. Всіх для того, щоб вони рости в любві, в розумінні. Це великий, кожнодневний, кожноминутний труд. Народити та достойно виховати стількох дітей – не просто героїчний вчинок, а героїчно прожити життя. Сподіваємось, що в нашій області буде якомога більше таких жінок. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В музичній вітальні художнього музею імені Василя Верещагіна відбулось засідання Пушкінського клубу, присвячене пам'яті керівника літературного об'єднання «Заря» поета Юрія Гросмана.
Юрій Гросман народився в 1935 році в Санкт-Петербурзі, але ще з дитинства під час евакуації потрапив до Миколаєва. Тут і провів більшість свого життя, працюючи інженером. Вшанувати особистість та поетичний доробок автора зібралися родичі, знайомі, колеги, учасники різних творчих об'єднань. Довге время работал на заводе «Заря», більше 50 лет, і 35 лет он вёл літературне об'єднання «Заря». 5 поетичних збірок автора розказують читачеві про звичайні, але важливі речі – дружбу і взаємопорозуміння. Посвящает свои стихи не только горожанам, он говорит о производственниках, которые работали с ним. В 5-й книге у него очень освещается тема еврейского народа, потому что он хорошо, у него ясна эта психология, он хорошо знал быт еврейского народа. Зачитували невипадкові вірші Юрія Гросмана. Благодарен Юрию Гросману, поэту, к руководителю «Литозаря», что взрастил молодое поколение. Поэт Наталья Зубарева, это поэт Наталья Нютина, это поэт Александр Филатов, Валерий Болгаренко, которые на протяжении многих лет сотрудничали с Юрием Гросманом, давали много концертов. Багато років Олександр Сичов пише музику на слова автора. На зустрічі презентували диск із 12 творами поета, а глядачам запропонували переглянути виставу, яку підготував театр слова «Дарунок неба». І понеслось! Захвати, воїни, воїни! І всі друг другом стали недовольні. Уничтожають всі собі подобних в колізіях воєнних, хоч і пробних. Ознайомившись із творчою спадщиною Юрія Гросмана, кожен читач зможе зрозуміти – задум автора відповідає його прізвищу – «Велика людина». Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в нас всі новини. До зустрічі на телеканалі «Миколаїв» о 19:00.